В Івано-Франківській духовній семінарії відбувся спецкурс з місійного служіння для семінаристів передостаннього року навчання. Його 12-й рік поспіль організовує пасторально-міграційний відділ УГКЦ. Голова відділу владика Степан Сус нагадав, що через війну 7 мільйонів українців виїхали за кордон, ще 7 мільйонів стали внутрішньопереміщеними особами. Багато з них просять направити до них священників УГКЦ. Підготовлені до такого служіння, а бути місіонером і їхати на служіння на місійній території, чи то в Україні, чи у світі, треба завжди належним чином приготувати себе і бути таким стійким у своєму душпастерському служінні. Тому також в ці дні наші семінаристи матимуть змогу глибше пізнати місійні потреби нашої церкви, а зокрема бути належно приготовленими для служіння тим людям, які є зранені війною. Наразі існують потреби у священниках, зокрема у Португалії, Іспанії, Словаччині, Греції. Ці місійні курси – це є чудова можливість, нагода замислитися глибше над словами Христа «Ідіть і навчайте всі народи». Це можливість глибше поглянути на своє покликання з іншої сторони, з іншої перспективи. Це нагода, споглядаючи Христа, в ньому побачити новий, повніший вимір свого покликання. Тож хочу висловити щиру подяку всемогутньому Богові, нашій Українській Греко-католицькій церкві, зокрема пасторально-міграційному відділу, за можливість взяти участь у формаційному спецкурсі місійного служіння для семінаристів. Протягом тижня з семінаристами ділилися своїм душпастерським і місіонерським досвідом священники, єпископи і представники монаших спільнот. Зокрема, екзарх Луцький владика Йосафат Говера, владика Василь Тучепець із Харкова, екзарх Одеський владика Михаїл Бубній, а також єпископ-помічник Донецького екзархату владика Максим Рибуха.